Давайте. Починаємо. Все, можемо, так? Да? Так, розкажіть, будь ласка, про унікальність цього проєкту. Я так розумію, що це фактично єдиний такий проєкт в Україні, і в чому його особливість? ЮНІСЕФ зробила цей майданчик для тренування, практичного тренування співробітників водоканалів саме для пошуку витоків. Таких майданчиків ще досі не було в Україні, вони з'явились тільки зараз. Ось це перший і другий ми будуємо зараз в Миколаєві. Це дуже важливо саме для прифронтових територій, які під час бойових дій зазнали великих ушкоджень, відповідно, мережі від вибухів і гідроударів. Вони дуже пошкоджені, дуже багато витоків. Так само звичайна історія для України, особливо для селищ, це нелегальні підключення, тобто великі втрати безповоротні води, з якими, звісно, ми таким чином допомагаємо боротися. А що тут учасники вивчають, яку теорію і що саме вони дізнаються на практиці? Учасники спочатку, цей тренінг йде 2 дні, учасники на початку в перший день вивчають повністю теорію, принцип дії приладів, які ми надаємо, як вони працюють, як вони взаємодіють між собою, як треба робити, саме в якому порядку треба робити пошук, тому що деякі є речі, які, наприклад, пошук мережі у випадку, якщо ви взагалом не знаєте, що там відбувається, якась, можливо, ділянка незрозуміла, і водоканал не знає, де самі мережі, якісь інші мережі, як кабельні лінії, газові лінії, щось іще подібні комунікації. Треба зробити оцінку, потім треба знайти саме трубу водяну, її відокремити, знайти, де саме є витоки ці, да, і вже потім проводити роботи. Тобто спочатку ця вся система пояснюється в теорії, так само пояснюється принцип дії всіх приладів. І потім на другий день, от те, що у нас відбувається зараз, це безпосередньо практичне заняття з усіма приладами, які були перед цим пояснені їхні технічні характеристики. А на кого насамперед орієнтований цей проєкт? Хто тут проходить навчання? Саме в цьому тренувальному центрі в Великій Олександрівці він розроблений і спроєктований під потреби сільських водоканалів. Це тому, що в сільських водоканалах є дуже велика прогалина саме в технічних знаннях. І ми це маємо перекрити. В Миколаєві ми такий самий робимо. Це більше для міських водоканалів, у яких є різні типи покриття, різні типи мереж, вони більш великі і більш складні. А який ви взагалі хотіли, щоб вплив мав цей проєкт у майбутньому? Саме ціль великого впливу цього проєкту, перш за все, от тут і зараз, це зменшити кількість витоків як наслідки бойових дій. Тому що ця частина Херсонщини – це деокупована територія, яка дуже постраждала від саме війни. А в майбутньому, звісно, це збереже величезну кількість води. Це вплив на екологію, тому що ми маємо зберігати воду, ми маємо захищати наші підземні води, особливо тут в Херсонщині це здебільшого водопостачання здійснюється зі свердловин. Ми це маємо захищати, тому що це дуже важливий, великий вплив саме на навколишнє середовище. І так, зараз останнє питання. Чому, на вашу думку, поява такого проєкту була важливою та потрібною саме зараз? Як я вже казав, саме зараз це як наслідки бойових дій. І саме для зменшення цього, тому що дуже велика кількість сімей з дітьми, які тут проживають, вони не мають достатнього доступу до води саме через великі витоки і пошкодження мереж, тому що просто не вистачає фізично води для того, щоб вони отримали це вдома. Дякую.